Десятки повідомлень про замінування, надлишок бюлетенів на закритих виборчих дільницях, плутанина у прізвищах кандидатів-мажоритарників, спроби організації виборчих каруселей – такі найпоширеніші порушення сьогоднішнього голосування на позачергових парламентських виборах. Які ще інциденти супроводжували процес волевиявлення – у наступному матеріалі. У Кривому Розі біля окружкому номер 33, що розташований у будівлі міської прокуратури, випустили автоматну чергу по іномарці з транзитними номерами. Двоє людей поранені. За попередньою інформацією, по автівці нібито стріляли з іншої машини. Відповідь таким подонкам, які це роблять, можна дати тільки прийдя на избирательний участок і проголосував. І віддав свій голос за мир. За мир на наших вулицях, за мир в нашій країні, за нормальну достойну життя. Іначе ми їх просто не остановимо. Подібний інцидент стався і в Кіровограді. Там невідомі закидали камінням автівку, якою користуються троє кандидатів у народні депутати. А у Харкові на одній з виборчих дільниць затримали чоловіка з автоматом Калашникова. Він був зареєстрований як кореспондент місцевої газети і нібито стежив за ходом голосування. Він же і викликав міліцію, щоб та зафіксувала якесь порушення. Правоохоронцям чоловік видався неадекватним, при обшуку у його рюкзакові виявили зброю. Ця особа, їй 45 років, і вона є помічником.